Одразу 11 осередків займання зафіксовано в Португалії. З вогнем по всій країні борються 1500 пожежників. Одна людина загинула, четверо травмовані, троє з них – вогнеборці. Найбільше горить у містечку Пампільоза де Серра на заході країни. Там полум'я поширювалося лісом упродовж 30 годин. Тим часом люди готуються до евакуації у місті Порту, де живе 200 тисяч. Вогонь підступає до будинків. Пожежникам поки що не вдається взяти його під контроль.